Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гробанчук. І зараз ми говоримо про таке. Що лишили після себе росіяни? Волонтер розповів, що бачив у звільненому від окупантів Ізюмі. Сьогодні в наших гостях переселенець з Маріуполя та волонтер Євген Тузов. Я вітаю вас, пане Євген. Раді вас знову бачити. Ви за час попередньої нашої з вами зустрічі в проєкті «Близько до серця» дуже багато зробили. І одна з них, цих справ, це, власне, поїздка. Ви один із перших волонтерів, хто поїхав в Ізюм. Що ви там бачили? Ми з волонтерами теж з Маріуполя, з Анастасією Купчинською, ще з одним хлопцем, домовилися, щоб поїхати до Ізюма. І поїхали, і так, що доли сталося, що ми заїхали, мабуть, чи перші, чи одні з перших. Та на шляху до Ізюма ми побачили багато, як то сказати, бентежних картин. От, це були порушені, понівечені будинки, це були населені пункти, десь невеликі, десь побільше, в котрих, мабуть, не було жодного будинку, який залишився би цілим. Та вони були зовсім пусті. Мені так сталося, що я залишився ночувати на зворотньому путі додому на узбіччі в одному з селі Коробочкіно, воно зветься, та в ньому живе там декілька людей. І усі там будинки понівечені. Ти їдеш по дорозі, ти бачиш, що на узбіччі багато полишеної техніки російської, десь їх вбиті тіла лежать, дуже багато якихось там боєприпасів, там фрагментів снарядів. Видно, що там точилися бої, та дуже поспішно вони чи тікали, чи відходили, як це більш правильно сказати. Тікали. От, і звичайно, дуже багато руйнувань. Багато руйнацій. Це ти їдеш, бачиш зруйновані будинки, зруйновані школи, зруйновані магазини, якісь будівлі, понівечені дерева, цілі посадки поламаних дерев. Я дуже люблю дерева, тому я так за них розповідаю. Та, звичайно, ті люди, котрі залишились там, ти коли на них дивишся, ти бачиш. Я завжди питався спам'ятати, мабуть, це було таке ж в мене обличчя, коли я заїхав сюди до Дніпра, коли я виїхав з Маріуполя у середині березня. Чому ви вирішили туди їхати? Тому що я знаю, що таке, коли в тебе скрута з продуктами харчування, я знаю, що це таке на собственному опиті, я це знаю, що це таке. Коли це ти пережив, ти їдеш і допомагаєш людям. Люди завжди усі почуття відштовхуються від того, що ти пережив якийсь опит. Ви ж розуміли, що туди точно поїдуть волонтери, туди точно поїде допомога. Звичайно, але ми поїхали одні з перших, щоб побачити дуже свіжу, от то, що є насправді. Не те, що потім прийдуть волонтери, вже люди розслабляться якось ще. Ми приїхали туди перші, щоб дати поштовх. Щоб показати усій нашій країні, що треба туди їхати, що ми були як той локомотив, котрий приїхав, і усім іншим показую, їдьте. Там достатньо безпечно для заїзду. Та ми відкрили, по-перше, що ми відкрили, це потреби. Це потреби тих мешканців, котрі знаходяться там. Які потреби? Звичайно, це продукти харчування. Звичайно, це якісь гігієнічні засоби, медичні препарати, тому що, по-перше, що мене питали літні жінки, чоловіки, це були якісь медикаменти. До нас підійшов чоловік,
Я йому даю продукти, а він не може їх взяти, тому що в нього був там десь не дуже давно інсульт. А там усі аптеки, все закрито, ліків нема. І вони усі питаються, там, дайте нам того, я кажу, ну ми привезли тільки на продукти, якісь там гігієнічні засоби. Тому що я не знав цих нагальних потреб, які конкретно нужні, потрібні ліки. Ну, я би мог би з собою привезти, але щоб то було. Як багато, власне, вмістили речей в автомобіль, речей, продуктів та гігієнічних засобів, багатьом людям роздали? Ну, на дві автівки з Настею ми поклали, мабуть, чуть більше тони, десь 500-600 кілограмів на кожну автівку. Та, звичайно, усе це, ну, у нас розлетілося там за лічені хвилини, ось так, як ті гарячі пірожки. Що люди казали? Вони казали, що в них цього не було вже декілька місяців, ніякої допомоги, ніяких там продуктових наборів, нічого не було. Казали про те, що в них нема газу, світла, води, але вони живуть у приватних будинках та, мабуть, у деяких людей є там якісь колодязі, та вони якось викручувалися з цієї ситуації. Але усі приготування їжі, вони усе це робили виключно на відкритому вогні на своїх подвір'ях. Усі, я підкреслюю те, що усі ці домівки побиті, і будівельних матеріалів не дуже багато. Мабуть, хтось навіть десь брав у сусідів, котрі виїхали, там якісь частинки їх будинків, щоб закрити свої будинки. Але зараз усі ті, хто їдуть туди, вони повинні розуміти, що люди йдуть до зими, і в них понівечені домівки, дощі, сніг, і все це руйнує ті домівки, куди зараз повинні та повертаються люди вже. І їм їх якось треба закрити вікна, дах. Це все потрібно. От, власне, частина людей повертається додому, так, от в деокуповані території. Але ми розуміємо, що і частина переселенців, які не могли до цього виїхати, тепер навпаки виїжджають. Бо розуміють, що там життя, там нема життя, там, і налагодиться вони не скоро. Так. Чи бачили тих, хто виїжджає, навпаки? Тих, хто виїжджає, це було дуже короткий термін після деокупації, це був другий день. І люди, мабуть, ще не оговталися від того, що відбулося. Вони тільки бачать, що їм там щось привозять. В них змінилося якось життя. Вони побачили декілька раз там штурми цього міста, і бої точилися постійно. Так, звичайно, вони. Зараз вже, мабуть, вони оговтались. Я знаю, що туди поїхали цілі каравани волонтерів, вже після нас зараз їдуть. Знаю, що на цих вихідних дуже багато людей туди поїде допомагати та вивозити відтуди ті, хто забажає. Але коли я повертався до Дніпра, мені дали два запити на евакуацію з Куп'янська. Це не дуже далеко від Ізюма, але що трапилось? Мене туди не пустили наші військовослужбовці, тому що там були постійні обстріли. Як я їх не вмовляв, вони мені сказали, що ти дурний. Я говорю, да я з Маріуполя. Вони сказали, це аргумент, але ми тебе не пропустимо. Що вам відомо про злочини російських військових? Розумієте, усе те знищене, що я побачив, це усе і є злочин. Це злочин, усе і є злочин. Я маю на увазі, катування цивільних. Замордованих тіл я не бачив. Це я вам кажу, мабуть, я знаю, що хтось бачив, навіть бачив пости з цим, тому що я приїхав тоді з гуманітарною місією, що я от їхав і по моїй дорозі
що мені зустрічалось, те я бачив. І це про це я кажу. Того я не бачив, але чув з соціальних сетей, да, ну, це я, світлини, якісь відео, це я все бачив. Але на, ну, власні очі я бачив, для мене, ну, от розумієте, ще у лютому цього року ці усі села були населені. Зараз зруйновані домівки, і там немає людей. Це є злочин? Звичайно, це є злочин. Тому що людей вигнали війною, вигнали з їх будівель, їх понівечили. Все. Тут картина дуже ясна. Що плануєте робити найближчим часом і чи плануєте туди повертатися? Ви знаєте, чи отримали потреби? Так. Так, мабуть, не тільки на туди, мабуть, у якісь нові деокуповані міста та населені пункти. Зараз ми з нашими колегами, є наші друзі з Бельгії, інші хлопці тут із Дніпра, ми зараз збираємо невеличку колону та збираємось поїхати, ну, як це можна назвати, туром, не знаю, це, мабуть, тільки на урок-груп є тури, але в нас таки, мабуть, буде невеличкий волонтерський тур до цих містечок, де ми, ну, намагатимемося якось допомогти, зігріти цих людей. І, звичайно, чому ще дуже нам важливо було заїхати туди дуже швидко. Тому це не тому, що ми намагалися заїхати самими першими. Ми намагалися заїхати туди якомога швидше, для того, щоб люди зрозуміли, що вони не полишені. Що вони не полишені, що вони десь комусь вони потрібні. Ось. Щоб надалі допомагати, звісно, треба було, щоб чим допомагати, так? Так. Власне, як наразі ситуація з донатами, з допомогою, з внесками? Як долучитися саме до тих зборів, які підуть на деокуповані території найближчим часом? Ну, ви розумієте, що зараз вже градус тієї допомоги, котра була від якихось міжнародних фондів, дуже падає. Та я от у Чугуєві я зустрів представництво Червоного Хреста, вони стояли на узбіччі, я підходжу і у них питаю, а ви куди? А вони мені кажуть, а ми до Балаклеї. А я кажу, так в Балаклеї вже багато хто був, їдьте до Ізюму. В нас це в планах. Мене дуже засмучує те, що крупні міжнародні фонди, вони не можуть рухатися ургентно, швидко. В них треба запланувати, запроздати, приїхати, поїхати. Ну, це добре, що вони приїжджають. Так, отримати фінансування, тільки потім там не так є, все швидко. Так. Або узгодити там, через узгодити і ще узгодити. Ні, це треба робити дуже швидко. Тому, ну, ми... Звісно, тому більше довіри та донатів, які ще лишилися, які ще робляться, це ж все ж персональним волонтерам, знайомим, які от їздять, так, з рук в руки, передають, яким довіряють люди. Так, це правда, тому що на початку була інша ситуація, тому що люди донатили до великих якихось організацій, але так, вони зрозуміли, що вони дуже повільні. Дуже повільні, допомога йде, але це на це потрібен час, поки одне, друге, третє. Але є, я так, ну, це в мене такий термін, робочий волонтер. Є ті, хто у дії. Волонтери, а є ті, хто працюючі, так сказати. І вони, от оці волонтери, вони завжди знаходяться, як то кажуть, на вістрін леза. І вони своїм прикладом показують усім іншим, що пора треба, вже можна. І ми своїми діями такими швидкими, ми теж показуємо, що вже можна, що ви можете заїжджати. Але от ви знаєте, що до волонтерів, у мене є знайомий волонтер, який так само, от, в принципі, у нього головна платформа в Інстаграмі, дніпровський волонтер, більше 20 000 підписників, він відомий, всі його знають, він особисто їздить, власне, до військових, передає їм з рук в руки.
Але от він вже третій день повідомляє в історіях, що донати зупинилися повністю. От саме останні три дні. Невідомо, що відбувається, однак у вас донати зупинилися чи ще є? Ви знаєте, у мене буває дуже по-різному. Це як функція у математиці, то діаграма верхніс. Да. І від цієї кардіограми. Але поки є кардіограма, ми живемо, коли піде ровна строчка, ми, мабуть, загинемо. Маємо полишити будемо цю справу, тому що в нас не буде підтримки. Але зараз, знаєте, після моєї цієї поїздки до Ізюма, багато людей мені почали дзвонити, багато людей там задонатили нам то на топливо, то на ще на якісь там закупівлі. Десь наші друзі теж з Маріуполя, але з інших міст знаходяться. Ми от з'їздили вчора до Олександрії нас. Ніколащенка Володимир, він теж з Маріуполя, він відкрив хаб у Олександрії, він мені відгрузив трошки їжі, там гігієнічних засобів, теж якось як участь приймає теж. І багато-багато людей. Ви навіть є люди з Сполучених Штатів. В мене є знакома Оксана, вона мені дуже допомагає. Мій друг Тарас Тимофійчук, він мені оказує колосальну підтримку. Завдяки постійним таким партнерам, друзям, ми прямуємо до прямого. Є звичайно такі люди, котрі там була у них можливість, вони щось там задонатили, і їм за це велика дяка і шана. Це, звичайно, без допомоги звичайних людей. Там Женя, тренер, волонтер, він би, не було б його. Його просто не було. Вони є мій фундамент, вони є герої. Я то так, пробочка, котру підштовхую. Євгене, наостанок хочеться від вас почути кілька слів з приводу такого. Наразі ви бачили, що лишає після себе Росія, і ми розуміємо, що такі жахіття і фактично смерть, і відсутність життя ми побачимо в кожному населеному пункті, який будемо звільняти. Зараз все ж багато хто розслабився і радіє, і думає, що ЗСУ дуже легко звільняти території, і так прямо, росіяни тікають, кидають зброю, і ми просто йдемо без втрат, без нічого. Мені здається, ми от саме зараз маємо об'єднатися максимально, і от в тому числі, звісно ж, найбільше донатити, як донатили у березні, коли всім було страшно, набагато більше, коли ще ми не звикали до війни. От про це кілька слів наостанок, будь ласка. Як є на англійській фраза така, for example, для такого прикладу. Мене, мабуть, зрозуміють спортсмени в першу чергу. Чому? Тому що як то кажуть, останній бій, він трудний самий. Та завжди останні секунди бою, останні хвилини якогось матчу, останні якісь там ривки, поштовхи там у якоїсь важкої атлетики, вони є самі найважчі. Тому що на тебе вже давить цей груз того, що ти вже зробив, і ти вже дуже приблизився до своєї мети, і ти, повинен мати максимальну концентрацію у той час, не дивитися нікуди, не розслаблятись, а робити усе те, щоб дійти до кінця, до того моменту, котрий ти собі намітив, до тієї цілі. Мабуть, навіть поставити завишену ціль, тому що це завжди допомагає. Це правда. І зараз радіти нужно, але ми повинні оцю енергію нашої радості трансформувати у подальші наші дії. Боротьбу. Так.
І дуже вам дякую за те, що до нас сьогодні завітали. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був переселенець з Маріуполя та волонтер Євген Тузов. А пан Євген нам розповів, що бачив, що після себе лишили росіяни в деокупованому Ізюмі. І, власне, пан Євген буде продовжувати навідувати ці міста, ті населені пункти, які щойно звільнені. Ну а зараз відкритий перемикається на національний марафон «Єдині новини».